Семен Семенович Фрідман, син полку. Коли почалася війна, йому було лише 8. Каже, втік з дитбудинку на фронт. Пройшов з батальйоном майже всю війну. Потім закінчив школу, відслужив в армії, здобув професію механіка та пішов працювати. Зараз йому 86. Вік поважний, але на людях чоловік не нарікає на здоров'я. А не можна жалуватися, іначе тебе любити не будуть. А я хочу, щоб мене ще любили. Жалуватися не буду. Хоч Семен Семенович і не жаліється, іноді зустрічі з лікарями не уникнути. Цього разу він у Мечникова на профілактичному огляді. Пацієнту провели повне обстеження. І попри відсутність скарг, медики виявили деякі проблеми зі здоров'ям. Тож відразу направили до вузьких спеціалістів. Семен Семенович, ми познайомилися совершенно недавно. Семен Семенович осмотрели врач-невропатолог, кардіолог, уролог, виповнена кардіограма, УЗІ серця. Перебуває зараз у лікарні і Уляна Васильівна. Вона також дитина війни. 90-річна жінка потрапила до медиків із переламом шийки стегна. Її прооперували і прогнозують швидке одужання. А напередодні 9 травня лікарі вітають жінку із Днем Перемоги. 85 років Победи. Це все для вас. Дякую. Щороку до травневих свят в лікарні Мечникова обстежують ветеранів та учасників Другої світової війни, говорить головний лікар Сергій Риженко. Тих, хто не в змозі приїхати до медзакладу, лікарі навідують вдома. Всі ветерани, які сьогодні нуждаються в медичній допомозі, безпрепятственно приїжджають в лікарню Мечникова з допомогою наших врачів і медсестер. Ми робимо все можливе, щоб продовжити їх життя. Стараємося максимально обслідувати і назначити лікування. Прощаючись з нами, Семен Фрідман говорить, йому 86, але він продовжує радіти життю. Кілька років тому ще й почав писати вірші. Звісно, здебільшого вони присвячені буремним рокам Другої світової війни. І він йде, свідчить битви грозної, з букетом роз і маков полевих. Запам'ятайте їх, поки не пізно, поки вони живуть серед живих. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».